нас є ще один юний гість, ще один вундеркінд. Павло Кирилюк навчається грі на скрипці із 5-річного віку. У 7 років він вступив до Київської школи імені Лисенка і є переможцем всеукраїнських та міжнародних конкурсів «Класичний меридіан» імені Євгена Станковича та імені Леоніда Когана. На даний момент навчається у 7 класі школи імені Лисенка у викладача Тетяни Снєжної.